Коли показують там в певних сюжетах литовища країн НАТО, то там в них часто літаки стоять в ангарах. Чому, на вашу думку, росіяни не ставлять свої бомбардувальники в ангари? Ту-160, 56 на 54 метри. Я зрозумів. Тобто, за радянських часів, коли будували ангари, я не буду зараз називати місце, вони зробили їх дуже маленькими. Тому приходилось ставити літаки з стріловидним крилом, а не з розкритим. Ту-160, подивіться Б-1, да, американський. Ну, це копія. Вони прям близнюки, тільки Ту-160 56 метрів, а Б-1 44 метри. Трохи менше. Зручніший. І дійсно його можна поставити в ангар. Якщо казати про безпосередньо ангари, то, мабуть, все ж таки під ангарами можна розуміти літаки тактичної авіації. Їх можна поставити в ангар. Навіть можна побудувати підземні аеродроми. З самого початку підрозумівалось, що стратегічна авіація знаходиться далеко в тилу, під захистом декількох рівнів протиповітряної оборони. І немає потреби, щоб вони знаходились там десь в закритих якихось капонерах. Просто небо, да, на відстані один від одного. У разі якогось виконання ЧП, щоб один літак від зриву не пошкодив інші літаки. Власне, на початку перших ударів ми побачили, як вони почали класти ці шини між літаками, будувати стіни для захисту. А як ви взагалі ставитеся до, зокрема, не те, що вони будують стіни з покришок, а те, що вкривають покришками ті ж самі Ту-95? Ну, вони ж покривають крила, начебто там, де баки є. Вони ж мають надію, що якщо щось влучить, воно не загориться. Чи якщо влучить, то воно від резини цієї відскочить. Потім були версії, що це там, від супутникових знімків. Хоча у нас наразі такі супутникові знімки, які через стіни бачать, скільки людей в приміщенні. Тому, ви знаєте, мені здається, що це як така є промова стара. Нам не треба, щоб ти працював, нам треба, щоб ти втомився.